Чергові зруйновані торгові місця, ринок із кіосків на Харківському масиві зрівняли з землею. Все сталося близько 7-ї ранку. Вже до приїзду репортерів Магнолії ТВ від МАФів залишилася тільки купа брухту. Один фундамент, вот второй фундамент. Вон сзади тоже, видите, все разломано. Все разломано. Вот сегодня. Чимало людей, захищаючи свій бізнес, постраждало. Один із них – Андрій. У нього перелом ноги. Поки швидка забирала чоловіка, він встиг розповісти, що коїлось тут зранку. Тітушки. Тітушки. Забрали його. А де була поліція, коли вас вдарили? Рядом, між нами стояли. Смотрела. Вообще нічого не зробила. Відомо, що ще одну жінку забрала швидка з травмою голови. Ринок перетворився на поле бою, а все через розподіл території. Земля, на якій стояли МАФи, нібито на законній підставі в оренді їх власників ще до 2019 року. Та директор комунального підприємства «Орендар» вже має інші плани на землю, кажуть підприємці. Почали нас відтісняти, зносити нас відсюди, убирати. Ця земля, на якій ми знаходимося, це комунальна власність. Тобто наше руководство нашого ринку, адміністрація, вирішили тут побудувати будинок. Тобто земля якби має цільове назначення, торгова діяльність, тобто, але вони вирішили тут побудувати житловий комплекс. На місце сутичок прийшов і адвокат іншої сторони – товариства з обмеженою відповідальністю «Козак». Він розповідає, договір оренди у власників кіосків справді є, однак більшість підприємців порушили його умови. Тривалий час не платили оренду. Договора с людьми, у которых нет оплаты, согласно условиям самого договора, который они с ними согласились, он останавливает свое действие с момента неполучения оплаты. Власники кіосків, у свою чергу, кажуть, якщо дії цього товариства цілком законні, чому ж ті ховають обличчя? Якщо ці хлопці тут на законних підставах, чому вони свої лиця ховають? Навіщо балаклави? Навіщо якась армійська форма російських військ? Як би там не було, хто винен, а хто правий, доведеться ще розбиратися правоохоронцям, поки їх близько 100 було на місці події. Скількох та, можливо, кого ще доведеться залучити до справи, аби розібратися в ситуації, буде видно згодом. Нині відомо, власники МАФів планують відстоювати свої права під Верховною Радою.